Привіт-привіт всім, хто приєднався до нашої студії. Привіт, ребята. Уже майже весна, уже на вулиці, і то не майже весна, а просто весна. Уже на вулиці так потеплішало, що просто не хочеться сидіти вдома і дивитися той самий телевізор. Хочеться вже виходити на вулицю, гулятися та взагалі і вдень, і вночі прогулюватися. Розкажи, ну, будь ласка, як ти проводиш свої весняні дні? Я дуже їх хорошо провожу. Я їх провожу на вулиці, в школу хожу. Мені в школі дуже подобається. А як ти на вулиці? Що ти поробляєш? Напевно, граєшся десь з друзями чи як? Ні, на площадки хожу. Напевно, на турнички чи куди ти ходиш? Ану, розповідай. Ні, на дитячі, звичайні площадки. Проводиш час на майданчиках дитячих, так? Да. Як часто ти це робиш? Сподіваюсь, що щодня? Да. А як щодо сидіти в кімнаті, дивитись телевізор, чи тобі це подобається, чи ти краще полюбляєш гуляти на свіжому повітрі? Мені і то подобається. А що більше? Оба. І телевізор дивитися полюбляєш? А що ж такого цікавого в тому телевізорі? Мультики інтересні. А на вулиці чому тобі не цікаво, якщо, наприклад, десь спостерігати за природою, наприклад, або дивитися, як ті самі песики, котики або люди ходять та розважаються? Це ж набагато цікавіше. Це все інтересно. І телевізор, да. І... Гаразд, тоді добре, не буду тебе переконувати. А скажи, ну, будь ласка, чи полюбляєш ти літати? Дуже люблю. Як ти літаєш і коли ти літав, якщо... Я літала на самолітах у 2012 году. І не лячно тобі було на літаку літати? Ні. І що там, як враження, ділися враженнями, як воно летіти у літаку? Бо я в своєму житті ще жодного разу не літала літаком. Розказуй, як це? Это спочатку піднімається самоліт і просять виключити всі мобільні устройства. Потім ти... Как это сказать? Ты очень высоко поднимаешься, и если ты возле окна, можешь посмотреть, как это там здорово. Там в окне такой чудесный вид. Если нету облаков, можно увидеть землю или воду. А если облака, то все белое кругом. Як чудово. А чи не страшно тобі було летіти у літаку? Адже дуже багато людей розповідають, що це дуже такі страшні речі. І з літаком може щось трапитися. Ні, не страшно літати. А над якими землями ти літав? Де саме? Куди ти летів так? Я в 2012-му їздив в Турцію. І оце ти всю свою дорогу спостерігав за землею? У 2015-му я їздив в Єгипет. А в 2013-му в Грецію. Та ти у нас маленький вже подорожувальник. Уже за свій вік ти вже скільки об'їздив країн. Ну, я сподіваюся, що ти ще будеш і надалі продовжувати свої мандри і літати. А, до речі, тільки літаком подорожував чи ще якимись транспортами? Ну, якщо льотний, то да. Літаками, саме літаками. Угу. А що ти знаєш про весняні крила? Тобі щось говорить ця назва? Я думаю, це ласточки, які прилітають до нас і поють свої пісеньки. Дуже цікава відповідь. І, до речі, так, весняні крила, вони існують, але у кожного таке поняття весняних крил, воно різне. І кожен може і власноруч літати, і за допомогою якихось транспорту, якогось засобів. Ну, а, на жаль, людина літати не може, але все ж таки використовує, ну, свої такі методи, як літаки, гвинтокрили, парашути і таке інше. А що ж знають про весняні крила наші малята, зараз ми і дізнаємося. Весенние крылья – это когда весна уже наступает, и весной уже все расцветает, это весенние крылья как будто. Когда птицы уже все прилетают, все из спячки встают. Весенние крылья это такая это птица, которая она летает на своих крыльях. Ну, это когда все одевают костюмы ангелов, бабочек, машинок, которые с крылышками. Ну, все любое, то, чтобы они были с крылышками. А беленькие? Весенние крылья – это крылья, какие у весны. Красивые. На каких уже все расцветает. Просыпаются животные, насекомые. И бабочки начинают летать. Ну,
потому что тогда раскрывается вся природа. Потому что надо себе еду искать. Это зимой можно набрать себе много еды и потом есть что зимой. Я бы хотела, чтобы у меня были весенние крылышки, чтобы я могла летать как ангел, плавно, и как бабочка, ласточка. Ну, я спадаю на коленках. Угу. А фиксики не верят в волшебство. Ну, насправді люди придумали дуже багато таких засобів, за допомогою яких можна політати. Ну і літак – це далеко не один з таких засобів. До речі, Дмитро, як ти гадаєш, які ще бувають методи, за допомогою чого може людина здійнятися у повітря? Самоліт, вертольот, є ще костюм-крило, парашут і багато другого. Так, ти цілком абсолютно правильно це називаєш. А що ти можеш розказати про парашут? Що це за засіб такий? Парашут зроблений з тканини, к нему прицепляється грузик. Його ізобрел Леонардо да Вінчі. Ой, який ти молодець. А як ти гадаєш, як людина має взагалі правильно стрибати з парашутом, щоб не розбитися? Там же ж не так все просто виявляється. Треба прыгнути, щоб не розвивати велику скорість, треба за колечко дернути. Так, головне вчасно чіпнути це кілечко, аби не наблизитися максимально близько до землі і не розбитися. Просто-напросто треба вміти, щоб правильно стрибати з парашута, потрібно передчасно його вивчити, як правильно стрибати і взагалі як ним правильно користуватися. А що ж ти знаєш про гвинтокрил? Що це за транспорт такий? Гвинтокрил. Це вертольот, це похоже на самоліт, но он сажается по-разному. Самолет поднимается постепенно в воздух, а вертолет горизонтально садится и поднимается. А як гадаєш, що краще, літак чи гвинтокрил? Я думаю, в каких разных случаях, то одно и то же. А парашют чим гірший? Парашют – это для людей, которые любят экстрим. Так, цілком вірно. І, до речі, ще за допомогою парашута можна дійсно таки насолодитися всією поверхнею землі, оскільки коли ти в літаку або в гвинтокрилі знаходишся, то ти просто через маленьке віконечко дивишся на землю, так? А за допомогою парашуту можеш осягнути всю поверхність земної, взагалі всю землю під собою подивитися. Ну, а докладніше про такі винаходи, як парашут і гвинтокрил, ми зараз і подивимося. Люди вміють літати, і це дійсно правда. Але літають вони не так, як птахи, а краще. Погляньте, скільки існує транспортних засобів чи спеціальних винаходів, що підіймають людину до хмар. Першим вченим, хто захотів надати людині можливість політати, став Леонардо да Вінчі. Жив цей науковець дуже давно, 500 років тому, в Італії. У довгих роздумах та кресленнях він створив парашут та гвинтокрил. За допомогою першого ви можете тільки спуститись з висоти до землі, обгледівши усю красу земної поверхні під вами. Парашут створений зі спеціальної тканини та мотузок, котрі будуть вас тримати. Головне – вчасно смикнути за кільце, аби він розкрився. Щоправда, стрибати з парашутом неповнолітнім не дозволяється. Тож, якщо захочете спробувати, доведеться дочекатися 18-річчя. А от на гвинтокрилі можна політати по безмежному повітряному простору. Цей винахід величезного Леонардо да Вінчі з часом удосконалили. Тож, звісно, сучасні моделі гвинтокрилів зовсім не схожі на ті, що у своєму зошиті накреслив Леонардо. You're an all-star, get your game on, go play. Hey now, you're a rock star, get the show on, get paid. And all that glitters is gold, only shooting stars. Друзі, а я ще знаю такий один винахід, який зветься костюм-крило. Він взагалі такий собі уявляє звичайного костюму, який людина надягає на себе і за допомогою якого може спокійно літати над землею. Чи знаєш ти щось про такий винахід? Я слышала такому изобретенні костюм-крило. Він похож на білку-літягу.
если его человек оденет, то он похож на белку летягу. Я в Украине не видела ще такого, только в Америке. Так, дійсно. І ще в цього костюма крила немає жодних мотузок, керма та жодних двигунів. Як ти думаєш, як за допомогою такого костюму можна летіти? Просто прыгаєш з самоліта і потім... Просто кружляєш або да. просто летиш прямо над землею і встигаєш тільки керувати своїми руками, ну, як крилами, руками-крилами, певному напрямку. І щоб не розбитися, обов'язково треба потім зупинятися або приземлюватися за допомогою парашута. Ну, якого ми вже з вами, про який вже й дізналися. Ну, а докладніше про саме костюм, такий винахід, як костюм-крило, ми зараз і подивимося. Насправді можна відчути себе птахом і без будь-яких спеціальних пристроїв, а лише за допомогою спеціального костюму. Такий винахід має назву костюм-крило. У ньому людина може летіти над землею, зістрибнувши з високої скелі або літака. Під час польоту крила надуваються зустрічним потоком вітра і підтримують вас у небі. Тоді ви відчуватимете себе легкою птахою, що ширяє серед хмар. Політ людини у костюмі крилі складний і вимагає фізичної підготовки та відповідних навичок. Швидкість польоту може досягати 200 км за годину. Це набагато більше, ніж швидкість автомобіля, що рухається у місті. Уявіть собі, коли на такій швидкості летіти між деревами, горами, хмарочосами. Справжні неповторні емоції та кайф. Щоб безпечно приземлитися, використовують відомий нам парашут. Тож, як бачимо, людське бажання літати в небі, наче птах, не зникне ніколи. Тому кількість костюмів крил з кожним роком збільшується. Можливо, скоро вигадають іще щось надзвичайніше. Навіть самі дуже сподобався такий костюм. На жаль, у наших магазинах його зустріти нереально, або можливо, що його до наших магазинів не завезли. Але б дуже було прикольно політати так над Запоріжжям у такому костюмі. До речі, як тобі такий костюм? Я думаю, що це тільки для екстремалів. Так, тож, якщо ви такий екстремальний та сподіваєтесь на такий отримати масу задоволення, то, можливо, костюм крило і для вас. Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємося. Далі на вас чекає мультфільм. До наступної зустрічі! Пока!